Доброго дня! Я рада вітати вас в ефірі телеканалу «Миколаїв», в ефірі програма «Розмова на тему». І сьогодні ми поговоримо про сучасну бібліотеку як про заклад організованого дозвілля для всієї сім'ї. У нас в студії шановні і чарівні гості пані Лілія Янковська, завідуюча відділу масової роботи та естетичного виховання обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. І пані Оксана Голосна, завідуюча відділом обслуговування дошкільників та учнів першого 4 класів обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. Пані Лілія, пані Оксано, я надзвичайно рада вітати вас у нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Як я вже анонсувала, сьогодні поговоримо не стільки про роботу бібліотеки саме в напрямку читання, але до цього теж обов'язково звернемося. Але хотілося б поговорити про ті можливості організованого дозвілля, які надає сучасна бібліотека. Ви надзвичайно багато робіт сьогодні принесли до нашої студії, і я так розумію, що зроблені вони здебільшого руками відвідувач бібліотеки. Тому давайте поговоримо про те, які ж гуртки на сьогодні функціонують у бібліотеці і на кого вони розраховані. Ну так, справді, сучасна бібліотека надає можливості кожній дитині розкрити свої творчі здібності або принаймні хоча б розширити світ своїх захоплень. І не останню роль у цьому відіграють саме клуби, гуртки, об'єднання за інтересами, які є в бібліотеках. І не виключенням є і наша бібліотека. І от хочу розказати про один із гуртків – це арт-гурточок «Хобі іти». Наш гурток існує з 2011 року. І дітки до нас приходять здебільшого молодшого шкільного віку, десь від 6 до 10 років. Тобто перший-четвертий клас. Так, перший-четвертий клас. І займаємося ми щосереди. У нас не буває літніх канікул, не буває зимових канікул. Дітки приходять щосереди протягом року. Десь на першу годину, тобто хто поменше дітки, вони приходять на першу годину, третій, четвертий клас, вони приходять на другу годину, і ми з ними продовжуємо займатися. Тобто вже великий досвід нарахований, якщо гурток стільки років функціонує, ви вже маєте дуже багатий досвід. Так, дійсно. У нас навіть між собою ми так спілкуємося і говоримо, о, це наш перший випуск, а це наш другий випуск. Ось так, ніби в школі. Тобто я можу припустити, що саме працівники бібліотеки проводять заняття у цьому гуртку? Ви стали не лише працівниками бібліотеки, а ще й майстрами у різних видах мистецтва, по суті. Так, дійсно. І за мету ми ставимо, в нашому місті є дуже багато і палац творчості учнів. Там, звичайно, викладають уже спеціалісти, а ми лише бібліотекарі, і в першу чергу ми ставимо перед собою за мету прорекламувати книжку, прорекламувати журнал і привести дитину до читання через творчість. Яким чином ви поєднуєте анонс книжки, популяризацію якогось твору на гуртках? Якщо це захід, якщо ми плануємо провести наступне заняття по ляльці-мотанці, то обов'язково ми спочатку дітей приводимо до цього, ми розповідаємо, які є правила намотування ляльки, на що потрібно звернути увагу, а вже потім ми приступаємо до самого виготовлення. Точнісінько так і був у нас захід присвячений мартиничкам, зустрічали весну. Розповідали про цю традицію, зустрічі весни. Так, звичайно. І дітки узнали, що вони на болгарській називаються мартиницями. Тобто це дітям дуже завжди цікаво і вони відгукуються завжди на наші пропозиції провести те чи інше заняття по якійсь тематиці. От якщо говорити про гурток «Хобі іти», які види творчості ви здебільшого використовуєте? Ми бачимо тут і квілінг є, і бісероплетіння є, і іграшки шиті ми тут бачимо, ви принесли, аплікацію. Що ще? Так, дійсно, ми з дітками освоюємо різні види рукоділля. Це і робота з пластиліном, і солоне тісто, і робота з папером, це і орігамі, і, ви бачите, квілінг –
Але ж найбільше у нас занять все ж таки по бісероплетінню. І наші заняття зовсім різні. Ми робимо і тварин, і комах з бісеру, і квіти, навіть дерева, хто постарші дітки, вони роблять самі дерева з бісеру. Це дуже цікаво, але ми говорили про те, що гурток не один, які ж іще вони існують в бібліотеці? Так, на відділі обслуговування дошкільників і учнів перших четвертих класів працює гурток, навіть не гурток, а майстерня книжкових чудес «Золотий ключик». Це здебільшого сімейний такий гурток, тому що займаються тут дітки дошкільнята, 4-6 років. Вони, звичайно, приходять зі своїми батьками, з мамами, татами, бабусями. І ось кожне заняття є тематичним. І особливістю кожного заняття – це є майстер-клас, який присвячений тій чи іншій темі заходу. І ось, наприклад, хочу звернути увагу на таке пано, на таку яскраву картину. Це «Мешканці підводного світу» називається. Був у нас такий захід, де дітки спочатку знайомилися, хто ж живе в океані і в морях, а потім робили ось таку колективну роботу. Якщо придивитися, то кожен елемент цієї роботи – це виконана в техніці аплікація з крупи. З різної, угу. Да, з різних видів крупи. Я сподіваюся, тут що зараз і нашим глядачам це добре видно. Робота є, дуже об'ємна, яскрава. І рис, так, і гречка. А потім дітки фарбували, щоб яскраво ж було. Діти якого віку це виконували? Я ще кажу, 4-6 років. Але, звичайно, допомагають їм і бібліотекарі, і, звичайно, батьки. Тому що, по суті, це таке сімейне вже дозвілля виходить. Так. Дуже сподобалось їм восени робити ось таку аплікацію з осіннього листя, коли вже листячко пожовтіло або багряного кольору, ось таких метеликів, такі грибочки, сонечко, дітки також разом всі робили. А ось це ви так, таким чином ще й вчили їх робити гербарій правильно, чи матеріали? Так, ви вже спочатку дали їх, це було їхнє як домашнє завдання, да? На літо. Ми влітку не збираємо такий великий гурток, але от частково дітки все ж таки приходять, і вони цікавляться, як що ж зробити і наперед, да, щоб же ж вміли вони все. І ми їм розказували, як правильно засушити листя, як правильно потім його наклеїти, щоб воно ж мало гарний такий вигляд. І ось потім вже така колективна робота знову ж таки вийшла в нас. А ось не так давно ми робили також таку колективну роботу. Це в нас бібліотека наша об'явила такий творчий конкурс «Огляд. Ми українці». Це на протязі першої половини року буде проходити цей конкурс. Тобто він ще триває? Так, до Дня Незалежності. І ось ми також вирішили з нашими маленькими читачами долучитися до нього і зробили таку картину «Ми та наш рідний край», де ось і соняшник, і річка наша. Я з вашого дозволу зараз трохи так, підніму так, ласка, і нашим покажіть. Глядачам покажу, щоб добре було видно цю роботу. Тут є і вітрильник, такий човник, який... Це така об'ємна власне, характерний для нашого краю. І соняхи такі яскраві, такі гарні. Дивіться. З справжнім насіннячком. Так, з насінням всередині тут. І лиман наш, припустимо, що так, це наш так. Лиман. Так? Тобто не просто ми українці, а ще й ми мешканці Миколаївщини. Ну, ми ж потрібно нам же ж якось представити свій край, свою область. Ми пишаємося нею. Так. Побажаємо успіху у цьому конкурсі дякую. Всім учасникам, хто долучився до цієї роботи. Так, дякую. Весну ми також робили маленькі мартинички. До речі, сьогодні День поезії всесвітній, 21 березня. І ось дітки наші також вчили такі веселі віршики. І ми назвали такий захід «День гарного настрою». Вони вчили не тільки веселі, а ще і веснянки. І ось ми таким чином закликали весну. І ось мартинички в нас також вийшли такі яскраві, маленькі ляльки. Що ж, сподіваємося, що весна настане якомога швидше, тому що від холодів вже трохи втомилися, але я впевнена, що на заняттях ваших гуртків завжди сонячно і тепло. Так, і в якості реклами, якщо можна, хочемо сказати, що наступне наше заняття буде 25 березня у п'ятницю цю. Ми запрошуємо всіх маленьких, не тільки наших читачів, вже, які існують, а ще й які не знають нашої бібліотеки. Приходьте, будь ласка, разом з батьками на наш чергову нашу зустріч у майстерні книжкових чудес «Золотий ключик». І тема нашої зустрічі буде «Міс Кіс-Кіс і містер Мяу».
Що там саме буде, можете проанонсувати, чи це сюрприз? Це буде ігрова програма, тут буде і ляльковий театр задіяно. Так, і, звичайно, познайомимо з книжками, в яких головні герої – коти або кішки. Я думаю, діткам буде цікаво. Дивіться, які гарні ляльки завітали до нашої студії сьогодні разом із нашими гостями. От одна із них зараз у мене в руках. Привіт! Я не знаю, як краще нам назвати цього котика. Можливо, дітлахи самі дійдуть йому ім'я. Привіт! Тобто такі ляльки беруть так само участь у роботі клубу, так? Так, звичайно. Дуже гарно. Там бачите, ще лисичка є на задньому плані. Якщо дуже приємно, така м'яка на таких іграшка, дуже гарно. Якщо вже ми заговорили за ляльковий театр, хочу сказати, що у нашій бібліотеці вже 40 років діє один з найперших театрів, саме бібліотечний. Він має назву у нас «Буратіно». І ось майже кожен захід у нас не обходиться без театру лялькового. Тут приймають участь і діти, і бібліотекарі. Тобто, якщо є бажання, талант, то, звичайно, можна приходити і щось вигадувати самим. І ось, до речі, хочу сказати, що у нас дуже багато і часто проходять презентації саме дитячих миколаївських письменників, їхніх книг. І ось саме завдяки ляльковому театру вони такі яскраві получаються. Такі, інтерактивні. Так, так. І діткам дуже-дуже подобається. І дуже часто самі діти, самі читачі стають акторами лялькового театру і представляють ту чи іншу книжку. Чи свої таланти розвивають таким чином. Так, так, так. До презентацій, які проходять у бібліотеці, ми обов'язково ще повернемось, тому що мені дуже хотілося б висвітлити цю тему. Але давайте поки продовжимо тему гуртків за інтересами. Ми сказали про те, що є гуртки для дошкільня, для дітей 1-4 класів. Ну, фактично, так? Ми просто розуміємо, що кожна вікова категорія має свої вимоги, свої потреби. А як щодо старшої, середньої школи, старшої школи? Чи пропонуєте ви для них якісь цікаві заходи? Тому що ця категорія досить вибаглива, і водночас вона теж потребує все ж таки допомоги в тому, щоб якось зорганізувати своє дозвілля, зробити його насиченим та цікавим. Так, на відділі обслуговування учнів 5-9 класів також вже і працюють деякі гуртки, і ще й планується ось в цьому році відкрити нові такі можливості. Пані Лілі, можливо, ви хотіли б доповнити, тому що ця тема, я думаю, що це ваша тема, скажімо. Ну, я хотіла б сказати про арт студію Kinder TV, яка у них працює, і це одна з цікавих форм роботи щодо залучення дітей до читання. Приходять діти зацікавлені, самі обговорюють сюжет, який буде зніматися, обговорюють ідеї, вчаться монтувати фільм, знімати його, і в усьому цьому їм допомагають саме бібліотекарі. Тобто діти в якійсь мірі можуть зорієнтуватися в майбутній професії. Хочуть вони бути акторами, можливо, режисерами, можливо, сценаристами. І те, що вони готують сценарії того чи іншого відеоролика, вони читають літературу як спеціальну, так і художню. От, і це дає можливість дітям і спілкування, і навчитися робити відеоролики. Приємно, що є і технічна можливість, тому що ми розуміємо, що зняти відео і змонтувати його не так вже й просто. Ну, оскільки ми бібліотека, професійного обладнання у нас немає, але достатній кількості є для того, щоб діти могли знімати самі відеоролики, монтувати. Так, і тим паче, що майже всі працівники бібліотеки пройшли курси підвищення кваліфікації і по роботі з фотошопом, відеомонтажом теж з різними видами. От. І саме цьому навчають і дітей. Скажіть, будь ласка, існують якісь форми взаємодії у вас з батьками ваших відвідувачів? Ну, по-перше, це наша майстерня, де дітки разом з батьками працюють. А по-друге, ми плануємо в цьому році
такий клуб бібліотечних бабусь відкрити. Так, то, і... ну, ми розуміємо, що часто саме бабусі залучають дитини до читання, водять її в бібліотеку, тому що, так, тому що батьки у бабусі на роботі, більше так, вільного так. часу. І, будь ласка, шановні бабусі, якщо у вас багато вільного часу, якщо вам є у вас потреба у креативному спілкуванні з малечою, з маленькими читачами, будь ласка, ми запрошуємо вас до бібліотеки. Щоб ви чогось навчили наших читачів, можливо, в'язати, вишивати, чи малювати, чи будь-яке хобі ви маєте, займаєтесь і можете навчити маленьких читайликів, то, будь ласка, ми тільки за і запрошуємо всіх-всіх прийняти в цьому клубі участь. Якщо говорити про плани, крім цього гуртка, що ще планується на найближчий час? Я ж розумію, що ви не зупиняєтесь на досягнутому. Зараз проходить набір у літературну студію «Спроби пера». Це дітки, які можуть писати, складати щось, вірші, там есе, твори якісь, за допомогою наших миколаївських поетів і письменників. Вони то ви залучаєте їх до участі? Так, вони будуть їм допомагати. Звичайно, це будуть якісь майстер-класи, це не на кожному занятті. А наші бібліотекарі будуть з дітками цими працювати, будуть якось їх надихати, заохочувати. І, звичайно, можна спробувати себе як письменник або як поет. Діти також, ну, я думаю, відгукнуться на цю пропозицію, тому що дуже багато талановитих дітей, які хочуть цього, які прагнуть, і думаю, що в них все вийде. І ще у нас йде набір у літературний театр, який також буде для середнього і старшого більше віку, де дітки спробують себе і акторами, і режисерами, і сценаристами, і, звичайно, можуть власні вистави якісь пробувати ставити. І тому, будь ласка, дітки зі своїми друзями, приходьте до бібліотеки і пробуйте себе як актори і сценаристи. І ще одне питання, яке, я думаю, зараз постало у багатьох наших глядачів, батьків, в першу чергу, відвідувачів бібліотек. Скільки ж коштує участь у цьому гуртку, в кожному з них? Чи є це абсолютно безкоштовно для дітей, чи це які додаткові платні послуги? Ні, це абсолютно безкоштовний гурток. Від батьків потрібно лише забезпечити дітей необхідним матеріалом. Купити бісер, проволоку, муку, сіль, якщо це заняття з солоного тісту. Ви просто попередньо тісту. Говорите, так, які матеріали так, будуть потрібні. Так. Все заняття повністю безкоштовне. Взагалі всі гуртки в бібліотеці є безкоштовними. Що надзвичайно приємно і важливо, якщо враховувати, що батьки подекуди просто не можуть організувати дітям відвідування кількох гуртків або якихось цікавих занять. Це дуже важливо насправді. Я вам вдячна за цю роботу. Пані Оксано, ми з вами говорили вже про те, що у бібліотеці проходять презентації. І отут хотілося б зупинитися детальніше. Які презентації, в якому форматі вони приходять? Чи запрошуєте ви авторів з інших міст? Так, у нас дуже часто проходять презентації саме миколаївських письменників і поетів. А ось хочу продемонструвати вам нову книжку. Дара Корній автор, це письменниця зі Львову. І вона 6 квітня планує приїхати до Миколаєва, саме до нашої бібліотеки, і провести презентацію своєї нової книжки. Це книга для середнього віку. Дякую, я думаю, що вже глядачі наші змогли прочитати нас. Ви побачили гарну таку обкладинку. Для середнього віку. І думаю, діткам буде цікаво, тому що тут піднімається українська міфологія. Тут всі герої такі з нашого народу, да, можна так сказати. І є можливість отримати автограф від письменниці. Взагалі, як часто діти висловлюють цікавість до таких заходів? От проходять же у вас презентації, вони нерідко проходять. Чи користуються вони популярністю у читачів? Чи ходять діти на ці заходи? Звичайно, їм це цікаво, тому що не кожного дня побачиш живого письменника, як вони люблять, да, живий письменник до нас прийшов. Так, їм це цікаво, і якщо ми не маємо можливість запросити, наприклад, українських відомих, да, письменників для дітей, які пишуть, ми спілкуємося з ними у скайпі. І так, вже в нас були зустрічі з Галиною Малик, це відома українська письменниця, і з Іркою Мензатюк. Зараз планується скайп із Оксаною Лущевською, яка в даний час живе в Америці, і, звичайно, можливості такої приїхати не може. Тому дітки з задоволенням хочуть цього і приймають участь у цих заходах, і чекають їх. Взагалі, ну, я думаю, що це дуже цікаво, але якщо ми запрошуємо читачів до бібліотеки, хто саме може стати
вашим відвідувачам, і що для цього потрібно? Відвідувачем може стати будь-хто. Від... Тобто, з якого віку, до якого віку? Ну, знаєте, нас часто питають, який у вас найменший читач? Ми кажемо, від нуля. Від нуля і до. Але все ж таки, що потрібно прийти до бібліотеки з гарним настроєм. Якщо є можливість одразу взяти паспорт, щоб ми могли записати ну, всі дані батьків, і читати книжки, часто відвідувати бібліотеку. Ось все, що потрібно від читачів. Тобто ви хочете сказати, що навіть література для таких наймолодших, 1 рік, 2 роки, можна приходити на абонемент і брати літературу так. Навіть для такої малечі? Так. Що ж, дуже приємно це чути. Не можу відірватися все ж таки від тих іграшок, які є у нашому, на нашому столі зараз. Пані Лілія, от цей смугастий котик, я знаю, що він не випадково тут у нас на столі з'явився. Це не просто результат роботи дітлахів, так, це ще й свідоцтво ще одного заходу. Розкажіть, будь ласка. Так. На нашому гуртку діти не тільки не просто приходять до нас і роблять для себе іграшки. Вони ще з великим задоволенням приймають участь у різних творчих конкурсах та відкликаються на пропозицію виготовити подарунки. Саме ось такі смугасті котики. Передайте мені його, будь ласка, я зараз трохи покажу нашим глядачам його так крупніше, щоб можна було побачити, наскільки він милий, хоча ніби це такі іграшки, вони називаються примітивчики. Але він дуже і дуже милий. Подивіться, який він гарний. Так, саме в минулому році в нашій бібліотеці проходив ярмарок бібліотечних інновацій і приїздили гості з різних куточків України. Дякую. І саме вихованці нашого гуртка відгукнулися і разом з нами пошили учасникам цього ярмарку ось таких котиків. Це не єдиний такий приклад. Ще ми в кінці року, на початку цього року, оголосили акцію «Ялинка на щастя». І вихованці гуртка виготовили різні ялинки. Ялинки були із текстилю, із паперу, а деякі навіть із цукерочками дітки придумали. І ми їх подарували вихованцям спеціальної школи номер 3. Занесли саме напередодні Нового року. От. А ще вони... По суті, це було дітям від дітей. Так, дітям від дітей. І діти отримали дуже велике задоволення від своєї роботи, від того, що вони зробили подарунки і приємність ще одним діткам. Якщо говорити про різноманіття, воно дуже багате. І скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви, можливо, з бібліотеками, з колегами, консультуєтеся з інших областей, з інших міст, ділитесь досвідом, тому що, ми розуміємо, у вас досвід напрацьований великий. Думаю, що і в інших містах теж дитячі бібліотеки не стоять на місці, розвиваються, стають сучасними і цікавими для своїх відвідувачів. Чи вживляєте ви в свою роботу наробки інших бібліотек і чи ділитеся своїми? Так, ми і ділимося, і беремо досвід інших бібліотек, тому що у нас, по-перше, існує така, як програма, можна сказати, проєкт «Ярмарка інновацій». Кожного року бібліотеки Півдня і бібліотека Полтави до нас залучилася. Ми кожен рік в якусь бібліотеку їдемо і там представляємо свої ідеї, інші бібліотеки – свої ідеї. І, тобто, це як ярмарка. Купуємо, продаємо ідеї. Так, і потім і для нас це щось нове, і інші бібліотеки щось нове з цього отримують, і, звичайно, втілюємо їх у життя. Багато професійних виїздів є і до інших бібліотек різних областей, і, звичайно, ми як обласний центр, і наша бібліотека обласна, і є куратором інших бібліотек районних наших, тому дуже багато різних професійних виїздів, як до нашої бібліотеки, так і наша бібліотека їде десь по досвід, скажімо так. Тобто в райони нашої і в райони, області. Так, і в інші області. І ми з вами не випадково сьогодні зустрічаємося на початку тижня, тому що тиждень цей незвичайний. Правда ж, пані Оксано? Так, цей тиждень незвичайний. До речі, саме сьогодні розпочинається тиждень читання
взагалі у всій Україні, у всіх дитячих бібліотеках України розпочинається всеукраїнський тиждень дитячого читання. Так, і на протязі цього тижня кожного дня будуть якісь заходи в будь-якій бібліотеці і в місті, і в області, і в селі, і в районі будь-де. Тому, дітки, будь ласка, приходьте, ви, я думаю, кожного дня щось для себе нового і цікавого почерпнете в бібліотеках. Що читатимуть у нашій бібліотеці, в обласній миколаївській бібліотеці для дітей? Ну, сьогодні ми з дітками читаємо вірші наших миколаївських поетів-ювілярів цього року, да. Діти вчать вірші на пам'ять, вони з задоволенням розказують їх, вони малюють малюнки до їхніх творів. Тобто така творча робота з дітками, звичайно, проводиться. І ось хочу ще показати такі книжки. Це наші по одній будемо їх показувати. Це наші миколаївські поети-письменники ювіляри. Передайте, я покажу їх нашим глядачам, а ви поки будете розповідати. От зараз я тримаю в руках збірку віршів Емілії Январіової. Так, вона, до речі, з автографом поета. Зараз ми покажемо обкладиночку, а потім обов'язково розгорну і покажемо автограф Еміля Ізраїлевича. Будь ласка, так. Дивіться. І 15 квітня у нас буде такий обласний день читання. В цей день читатимуть всі бібліотеки нашої області, всі дитячі бібліотеки. Саме, тут у нас книга Валерія Бойченка так само. Саме є. Книги ось цих письменників і поетів. Цей день читання – ця акція в три етапи проходить. Перший буде 15 квітня, потім восени і взимку. Анна Зонтак так само читатимуть. Так. Твори Анни Зонтак. Це всі наші ювіляри. Угу. Дуже приємно, що ви звертаєтеся саме до наших земляків, до творів миколаївських і Борис Мозолевський, звичайно. Така гарна книга «Білі сни» теж читатиметься цього тижня у нашій обласній. Вона також з автографу, можна сказати, але вже дружини. Ага, так, є автограф. Ну, я дякую вам, дуже гарні книжки ви принесли сьогодні. Так багато робіт ми змогли показати. Я думаю, що кожен, хто сумнівався, хто не знав, як можливо організувати дозвілля своїх дітей, тепер переконався, що сучасна бібліотека дає надзвичайно широкі можливості для цього. Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, шановні глядачі, сьогодні ми спілкувалися із представниками Миколаївської обласної бібліотеки для дітей імені Лягіна. Будь ласка, пам'ятайте, що сучасна бібліотека – це заклад з широкими можливостями, тому не оминайте їх своєю увагою. На все добре!